зараз я налаштував всіх керівників обласної державної адміністрації, керівників територіальних підрозділів центральних органів виконавчої влади, що з наступного понеділка вже ми фіксуємо всі завершення новорічних різдвяних свят. В неділю буде ж водохреща, після водохреща вже з 20-го числа починається кропітка робота. Все залежить від того, як спрацює цього тижня Верховна Рада України, тому що, наскільки нам відомо, на 16 січня передбачено розгляд проєкту державного бюджету в Верховній Раді України. Якщо буде прийнято державний бюджет, тоді наступного тижня ми плавно війдемо в розгляд бюджету області. Плануємо зараз 23-24 січня, якщо Верховна Рада цього тижня прийме державний бюджет, плануємо скликати сесію обласної ради з тим, щоб розглянути проєкт обласного бюджету на 2014 рік. Також зараз заслухано звіт, і я налаштував всіх необхідних керівників на те, щоб ми достойно відзначили 200-річчя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. І по області минулого року, 2013-го, у нас пройшли всі заходи під гідою «Буковинський вінок Кобзареві». В усіх районах області, населених пунктах ми відзначили. І тому цього року ми маємо достойно провести загальноукраїнські заходи. Також треба зробити навіть такі прості речі, як приведення до належного стану пам'ятників Тарасу Григоровичу Шевченку в кожному населеному пункті. Там, де ми плануємо встановити нові пам'ятники Тарасу Григоровичу Шевченку, зараз в планах у нас є в Берегометі Вижницького району, в Кіцмані, зараз працюємо над цим питанням. З тим, щоб і спонсори активізувалися, от, щоб ми вшанували славну цю дату Кобзаря. До речі, сам Кобзар внесено як твір до спадщини ЮНЕСКО, тому ми маємо всі підстави, щоб оцю величезну, велику постать, надвелику навіть, Тараса Григоровича Шевченка вшанувати. І щоб це було на емоційному, на патріотичному рівні зроблено на Буковині. Також всі інші заходи, які ми зараз проводимо, теж заслухано звіт. Слава Богу, знову ж таки фіксую сьогодні, що погода сприяє забезпеченню життєдіяльності в Чернівецькій області. Зараз у нас, до речі, обговорювалося питання компенсації тих, які ми отримуємо в зв'язку із тим, що температурний режим, він достатньо високий, і з тим, щоб люди також відчули це на оплаті за свої енергоносії, за тепло, бо якщо економія йде на рівні підприємств, які надають послуги, то відповідний спосіб люди мають отримати компенсації, тобто зменшення платежів, ті, які мають надійти, щоб люди відчули також, що погода сьогодні сприятливо відноситься до нас. Також в дорожньому господарстві у нас сьогодні теж є позитиви, хоча ми готові до любого розвитку подій. Зараз обіцяють все ж таки, що поступово перейде все ж таки зима в справжню зиму. Але ми, тим не менш, готові. Тому зараз підготовлені усі необхідні плани робот територіальних управлінь, департаментів, апарату обласної державної адміністрації до того, щоб ми 2014 рік зробили роком, який відчують на себе в позитивному плані Буковинська громада і наші люди. Дякуємо. Юрій Максимов, державна рада обласна. Михайло Миколаївич, очевидно, настав час переходити від базарів і ринків, і ринкової економіки до реанімації колишніх потужних підприємств, яких на Буковині було достатньо, особливо в військовому комплексі, і створення нових підприємств. І 5 років тому ваш попередник сказав таку крилату фразу: «Буковина – це лабораторія Європи». Що робиться в тому напрямку владою, аби це була не тільки наукова лабораторія, а й практична? Так, дуже важливе питання, і воно співпадає з тими акцентами, які я робив на минулому брифінгу. Ми зараз працюємо над тим, щоб мати дієву програму розвитку промислового сектору, переробного сектору, тобто саме тих сегментів
економіки Буковини, які створюють додану вартість, які збільшують валовий продукт, який виробляє взагалі в цілому Україна. Це дуже складне питання, воно є комплексне. Ми зараз вже готові підійшли до цього питання, визначили пріоритети. В тому числі я вже і казав, які пріоритети для Чернівецької області, починаючи з продовження будівництва Дністровської гідроакумулюючої станції, відродження електронної промисловості в Чернівецькій області, відродження переробної промисловості в Чернівецькій області, багато інших отаких серйозних напрацювань, які у нас сьогодні є. Бо основою основ для цього є інвестор. Як тільки інвестор відчує, що є сприятливі сьогодні тенденції для вкладення коштів в економіку Буковини, то він обов'язково це зробить. На сьогодні пропрацьовано питання інвесторів, вони сьогодні є. Я впевнений в тому, що ми ці амбітні плани, які вписуються в загальний такий символ самодостатність Чернівецької області, про який ми прагнемо, і ми маємо всі можливості протягом 20 років стати самодостатньою областю. Для цього треба, щоб у нас були безпосередньо підприємства, виробники продукції, які створюють додану вартість. Михайло Миколайович, скажіть, будь ласка, яка ситуація з фінансуванням наукової галузі в області, бо є інформація від Комітету з питань освіти і науки про те, що цього року передбачено найменше коштів за всю історію незалежності. Це перше питання. Друге питання про ФК Буковина. Ви на минулих брифінгах казали, щоб був спонсор, потрібна відвідуваність матчів десь близько 6 тисяч осіб кожного матчу. Звідки взялася ця цифра? Тобто, хто ставив такі вимоги? Ну, як її досягти, адже в матчах першої ліги, в інших обласних центрах така кількість людей не приходить зазвичай. Сьогодні у мене відбулося, до речі, о 8 годині ранку, відбулося зустріч з активістами футболу на Буковині і з головою Федерації футболу Чернівецької області Василем Григоровичем Орлецьким. Ми якраз дивилися і аналізували, що ми можемо зробити для того, щоб зберегти футбольний клуб «Буковина». По-перше, нам треба, щоб погашена була заборгованість за участь в попередньому. За цей час, от на минулому брифінгу мені молодий буковинець задав питання. І я вдячний засобам масової інформації, що вони інформують наших вболівальників і тих людей, які мають зацікавленість до подій, які відбуваються в футбольній царині, інвесторів не додалося. Бажаючи фінансувати наш клуб, не додалося. Той кошторис, з яким ознайомили мене, бо це не мої функції, мені просто цікаво. Той кошторис, який сьогодні до травня включно пропонується для футбольного клубу «Буковина», він складає 1 мільйон 870 тисяч гривень. Тобто є реальний кошторис, який сьогодні склав футбольний клуб «Буковина». Порахуйте цей кошторис, виходячи з того, що у нас буде 5 матчів. Це таке завдання для вас математично-арифметичне. У нас 5 домашніх матчів, бо футбольна команда, вона додаткові кошти отримує тільки від домашніх матчів. Порахуйте 5 домашніх матчів, перерахуйте в ті кошти, які потрібно, і потім скажете мені, на яку кількість тисяч глядачів ви вийдете для того, щоб клуб був не самодостатнім, бо самодостатнім без інвесторів він не буде. А хоча б коли в нього складеться там якась хоч більш-менш пристойна доходна частина. На сьогодні я все ж таки сподіваюся, що серед буковинців і вихідців з Буковини, незалежно від їх політичного кольору, все ж таки з'явиться людина, яка любить футбол більше, ніж власну кишеню. Я сподіваюся, що от такого рівня людина з'явиться. Тому я, може, самий найбільший оптиміст Чернівецької області на рахунок футболу. Я все ж таки сподіваюся і зроблю сам особисто все можливе, щоб зберегти футбольний клуб «Буковина» і зберегти професійну команду в першій лізі. Щодо фінансування науки, так. Ясно, що ще бюджет не ухвалений, його немає, але є така інформація про те, що... Ну, якщо у вас є така інформація, у мене такої інформації, як у вас, немає. Я люблю дивитися документи і говорити мовою цифр. На сьогодні
Я не звертав увагу на цю позицію в проєкті державного бюджету України. Я обов'язково подивлюся на наступному брифінгу, проінформую вас по конкретних цифрах. Михайло Світа, Молоді Буковинець. Скажіть, будь ласка, чи правда те, що в минулому році область не змогла освоїти 30 мільйонів коштів на ремонт та будівництво доріг? І їх були змушені повернути до бюджету. Скажіть, будь ласка, чи правда це? Якщо правда, то чому так сталося? Минулого року Чернівецька область отримала додаткових коштів на ремонт і будівництво доріг близько 70 мільйонів гривень. Це ті об'єктивні цифри, про які я кажу вам. Можете порахувати, до цих коштів відноситься додаткових 20 мільйонів гривень, які профінансовано було по ремонтних роботах мосту через Дністер в селі Атаки. Це додаткових 14 мільйонів 100 тисяч гривень, які профінансовано на ремонтні роботи мосту через ріку Дністер в селі Звинячине. Можете поїхати, подивитися, що ці роботи освоєні і роботи виконані. Це додаткові кошти, крім поточних платежів. Крім того, додаткові кошти, які йшли на об'їзну дорогу міста Хотин, яка продовжує робитися. Це додаткові кошти, які пішли у нас на роботи по Путильському району. Це додаткові кошти, які пішли у нас по роботі по дорозі, яка йде з Порубного. Тобто в той час, коли ми освоїли додаткові кошти, так ви кажете, що не освоєні якісь кошти. Є кошти, є платежі, які по виконаних роботах, які не пройшли через казначейство. Це абсолютно інше питання. Неосвоєні кошти – це коли не виконані роботи. Зараз іде мова про те, що у нас сьогодні більшою проблемою є для нас те, і це не є розпорядник коштів обласна державна адміністрація, це служба автомобільних доріг України, яка не є юридичною особою, підпорядкованою обласній державній адміністрації, яка є одноосібним розпорядником бюджетних коштів. То сьогодні в них є більша проблема, що не пройшли оплати за виконані роботи. Тобто ви визначтесь, про що ви зараз кажете. Неосвоєних робіт, неосвоєних коштів. У нас сьогодні немає. У нас є кошти, які не пройшли через Державне казначейство України в силу тих причин, про які вам добре відомо. А скільки це приблизно, про які суми йдеться? Спитайте у розпорядника бюджетних коштів. Обласна державна адміністрація не є розпорядником цих коштів. Я вам інформацію даю, тому що я цією інформацією володію. Я просто, як голова обласної державної адміністрації, знаю, що відбувається в тому чи іншому територіальному підрозділі центрального органу виконавчої влади, хоча це не є функція обласної державної адміністрації. Людмила Грифчук, «П'ятий канал». Михайло Миколаївич, до вас питання до голови Центрального міського комітету Чернівецької області. Скоро стартує зимова олімпіада, і від Чернівецької області жодного представника немає, і тому що дуже давно вже не було на зимових іграх саме представників Чернівецької області, тому що проблем є багато. Чи будете ви щось робити, чи є вже кроки до цього, щоб щось змінити? Вже повинна, як і ви кажете, також є все, і гори, і спуски, і зима, є все, але чомусь немає фахівців. Ну от відповідь в мене дуже проста до вас. Покажіть мені, будь ласка, от ми зараз маємо вже січень на вулиці, правильно? Покажіть мені отой гірськолижний спуск, з якого ви готові сьогодні під софіти, під камери проїхати і спуститися на лижах, покататися на ковзанці і іншими зайнятися видами зимових олімпійських спортів. Ну, це таке питання, скажімо, яке сьогодні має об'єктивну природну причину. Але якщо вже казати про взагалі зимові види спорту, так, мені дуже хотілося б, щоб на Буковині зимові види спорту розвивалися, і зрушення позитивні в цьому плані у нас є. Якщо декілька років назад ми не мали взагалі навіть зимовий період ковзанок в Чернівцях, то сьогодні ковзанки ці є. Якщо сказати про гірськолижним спуском, то на сьогодні ми навіть в Мигово поставили сидільний новий підйомник, який ще збільшив потужності і можливості цього гірськолижного курорту, але, бачите, по погодних умовах воно так вийшло.
По підготовці треба бути об'єктивними людьми, по підготовці спортсменів рівня участі в олімпійських зимових видах спорту хочеться, але об'єктивних можливостей у нас сьогодні недостатньо для цього. Треба ще багато вкладати. В Чернівецькій області хотілося б, щоб був критий зимовий стадіон з льодовим майданчиком, правильно? Дуже хотілося б. І треба робити, щоб це було, щоб у нас була і хокейна команда. Хоча з тенденціями наших спонсорів і бажанням людей розстатися з власними грошима і вкласти їх в спорт, ви бачите, теж треба ще роз'яснювальну роботу вести. І тут я дуже хотів би, щоб і засоби масової інформації не лишилися осторонь цього питання. Тобто нам ще треба зробити багато, багато роботи з тим, щоб у нас були зимові види спорту. Мріяти про те, що у нас, наприклад, буде швидкісний слаломний спуск, нема у нас сьогодні таких гір, які би дозволили це зробити, і таких трас, які би дозволили це зробити. Санний спорт, я теж не бачу, щоб сьогодні якась перспектива була в санного спорту. Перспективу я бачу, якщо в Чернівецькій області, це прыжки з трампліну, і це можливо зробити. Ковзанку це можливо зробити. І хокей. Оце реально те, що я бачу і над чим ми будемо працювати.